Сили протиповітряної оборони США перехопили 6 російських військових літаків, 4 російські стратегічні бомбардувальники Ту-95 і 2 винищувачі Су-35 зафіксували на захід від Аляски. Вони увійшли в район, прилеглий до повітряного простору штатів. Американські винищувачі супроводжували росіян, доки ті не покинули зону Алясканської ППО. В Росії відповіли, що льотчики вважали, буцімто перебувають над нейтральними водами.